Вітаю вас. Сьогодні вівторок, 12 лютого. Ви дивитесь підсумковий випуск новини з головними подіями цього дня. В студії працює Олег Любишкін. А у випуску говоритимемо про таке. У Житомирі привітали та нагородили воїнів-інтернаціоналістів. Річні підсумки роботи Центру вторинної безоплатної правової допомоги і благодійний концерт на підтримку хворої артистки. Про це та інше далі більш детально. У Житомирській обласній державній адміністрації привітали учасників бойових дій на території інших держав. Хвилиною мовчання вшанували і полеглих у Афганістані до 30-ї річниці виводу військ звідти. Напередодні дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Житомирській облдержадміністрації військових привітали. Старший прапорщик Василь Шикір розповів про часи служби. Ще до сих пор такого пам'яті, і ще до сих пор буває, вскакуєш і ще... Згадуєш ті часи. Відповідальність за життя солдатів, щоб залишилися живі, здорові, таке саме було. А самому теж, як там курс. Я виконував інтенсивний обов'язок в Чехословакії і в Сирії. Там за наказом міністра оборони ми вступили. Цей день для нас знаменитий тим, що ми згадуємо своїх бойових побратимів, які загинули, які залишились живих. Також цьогоріч 30-та річниця виводу військ із Афганістану. Полеглих вшанували хвилиною мовчання. Хочу привітати вас з 30-ю річницею виведення військ з Афганістану. 131 чоловік, 131 наш земляк, житомирянин, який пішов в Афганістан, повернувся додому. Грузом 200. Давайте ми вшануємо пам'ять про них хвилиною мовчання. Грамотою голови обласної ради нагородився спічу Антон Макарович, учасник бойових дій. 80 років до нашого Афганця. Хочу сказати, що із сьогоднішніх награждаємих, прежде всего, звісно, хочеться відмітити Антона Макаровича Спічука. Прапорщик в этом году 80 лет отмечает, активный член Новоград-Волынской спилки, душа и совесть нашей. Я хочу висловити слова глибокої подяки всім воїнам-інтернаціоналістам не тільки за те, що свого часу відповіли однозначно на виклики, які в той час перед молодими хлопцями ставила та держава, Зарицькому Миколі Антоновичу. Вітаю, найщиріше привітання. Ніна Томчук, Тетяна Белік, телеканал СК1. У столиці відбувся громадський форум «Відкритий діалог». Участь у зустрічі взяли численні делегації з різних областей України. Зокрема, обговорювали здобутки і проблеми сьогодення. Делегація Житомирщини також побувала на форумі. Про що ж йшлося в ньому? В наступному матеріалі. Відбувся всеукраїнський громадський форум «Відкритий діалог». У Київському палаці спорту зібрались майже 10 тисяч учасників з усіх областей України. Лікарі, вчителі, голови ОТГ, інженери, волонтери приїхали, аби відкрито обговорити здобутки держави та проблемні питання сьогодення. Участь у роботі форуму взяла і делегація Житомирщини. Житомирщина, Рівненщина, Миколаївщина! Насправді немає значення сьогодні, з якої області, з якого міста ви приїхали до Києва, сюди, до Палацу спорту, тому що сьогодні всі ми разом, кожен окремо представляємо одну єдину країну. Глава держави наголосив, що протягом останніх 5 років, від 2014 до 2019 року, українцям вдалося пройти колосальний шлях змін. Ефективно реалізовувалась реформа децентралізації, в маленьких містах та селищах будувалися та реконструювалися опорні школи та садочки, ЦНАПи, реформувала сільська медицина. В багатьох громадах вже, до речі, є на що подивитися. І ви це знаєте, бо ви звідти. Здобутки децентралізації стали видимі раніше, ніж результати багатьох інших реформ.
Дійсно, багато коштів пішло на місця. І зараз у сільських рад, у місцевих громад є можливість обирати, що для них першочергово важливо. Це або розвиток сільської медицини, або освіти, або будівництво доріг. Торік в державі започатковано програму формування нової української школи. Про результати говорили і на форумі. На Житомирщині активно ремонтують школи. За 3 роки утеплено 27 навчальних закладів. За цей час в регіоні також реконструювали 21 дитсадок. Особлива увага приділялася формуванню шкільних медіатек. Це нові чи відремонтовані і модернізовані школи, приготовлені до програми нової української школи. Фінської програми, коли дитину не примушують ходити до школи, коли вона сама туди біжить. Коли достроїли вже нове приміщення, нову медіатеку з інтерактивними технологіями, і дітям дуже цікаво це використовувати, тому що вони в такому форматі не бачили ні уроків, ні виховних заходів, тому їх це дуже захоплює. Зараз межі нашої бібліотеки ще більш розширені, осучаснені. На перерві діти йдуть сюди. І не тільки на перерві, а і уроки ми проводимо іноді. Іноді індивідуальні заняття. Агропромисловий комплекс – це той сектор економіки, в якому Україна має конкурентні переваги серед інших держав. В Житомирській області діє низка програм кредитування фермерських господарств та відшкодування у закупівлях техніки. Насіннєвого матеріалу, племінних тварин. Бюджетною підтримкою скористалися десятки домогосподарств та агропідприємств. Тут присутні чимало людей з села. Минулого року Україна зібрала понад 70 мільйонів тонн зерна. Це абсолютний рекорд. Ніколи до цього Україна не збирала такий урожай. З наданням Україні безвізу громадяни нашої держави мають можливість подорожувати до Європи по доступним цінам. 11 червня 2017 року, коли ми відкривали двері в Європу і започатковували безвіз, у всіх було дуже багато сумнівів, а чи по кишені буде подорожувати в Європу. Лоукостери, які за цей рік зайняли потужне місце в Україні, продають квитки за 10, 15, 20, 30 євро до більшості європейських столиць. І безвізовий режим насправді почав працювати. Під час форуму президент України Петро Порошенко окреслив плани розвитку країни на наступні 5 років. Глава держави каже, що Україна має і надалі рухатися власним шляхом та бути членом ЄС та НАТО. 26 лютого о 18:30 відбудеться благодійний концерт на підтримку хворої артистки естрадно-симфонічного оркестру Житомирського муздрамтеатру. Захід відбудеться у музичній школі номер 1 імені Бориса Лятошинського. Вхід вільний. Наші журналісти відвідали репетицію і поспілкувалися із головним диригентом. Музиканти Житомирського естрадно-симфонічного оркестру репетирують класичні, джазові та сучасні твори. Аби підтримати артистку, колектив естрадно-симфонічного оркестру Житомирського академічного муздрамтеатру імені Івана Кочерги запланував благодійний концерт. Головний диригент розповів, виступ буде особливим. Багато хто нас бачить і чує на вітальні, так, музичні, чи коли ми сидимо в ямі. Аналогів такого концерту, сольного саме, ще й в іншій залі не на території театру, як я розумію, ще не було. Тому це буде саме цікаво почути наш оркестр окремо на концерті. Вхід буде вільним, але буде стояти скринька, кожен зможе при бажанні кинути там якісь грошенята, хто скільки зможе. Це буде концерт нашого оркестру, де буде багато творів різножанрових, буде як українські твори, будуть твори з кінофільмів, з мультфільмів, будуть також джазові твори, класичні та сучасна музика. Мені просто важливо, щоб це було не просто збиранням коштів, так, а щоб це був саме концерт. Щоб люди прийшли, отримали насолоду від нашої гри, я сподіваюся, і ще змогли допомогти. Це наш оркестр, який буде для вас грати. Приходьте, будь ласка, запрошую. Ніна Томчук, Тетяна Белік, телеканал СК1.
Безоплатна вторинна правова допомога набуває популярності. Звернень громадян до таких центрів і бюро все більше. Минулого року на Житомирщині звернулося 23 тисячі осіб. За кожним третім зверненням було надано послуги безоплатного адвоката у кримінальних, цивільних та адміністративних справах. Нагадаємо, в області діє 19 бюро та 4 центри безоплатної правової допомоги, а саме у містах Житомир, Коростень, Бердичів і Новоград-Волинський. З минулого року право на безоплатну вторинну правову допомогу отримали діти, особи, які постраждали від домашнього насильства. Також була відкрита мережа правових клубів, де наші фахівці, адвокати та наші партнери мали змогу підвищити свою кваліфікацію. По Україні в минулому році адвокатами системи безоплатної правової допомоги забезпечили захист майже 130 тисяч громадян. У кримінальних провадженнях та здійснили представництво громадян в цивільних та адміністративних справах. Чому система здобуває довіру? Я думаю, що красномовніше, ніж ці цифри, ну нічого не може бути сказано. Адже що таке 4 виправдовувальних вироки в цьому лише році? Це значить, що 4 людини, які були незаконно притягнені до кримінальної відповідальності, з них було повністю знято всі звинувачення. Що таке 60 відмов у задоволенні клопотання прокурора щодо обрання запобіжного заходу тримання під вартою? Це значить, що 60 людей не трималися в умовах СІЗО, а залишалися у себе вдома, в своїх родинах, коло своїх дітей. 25 змін або скасувань запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Це означає, що 25 людей було звільнено з-під варти під час перебування під досудовим слідством. 18 змін правової кваліфікації з більш тяжкого кримінального покарання до менш тяжкого або невеликої тяжкості. Найчастіше наших житомирян, жителів Житомирської області, цікавили питання сімейного права. Далі у нас йде за розподілом це цивільне право, житлове, 9% у нас займає звернень, соціальне забезпечення, 8%, земельні питання, 7%, договірні питання, 3%, адміністративні, 4%, так само 4% трудові права. Тобто, фактично, немає такого сильного перекосу в якусь сторону. Якщо ми говоримо про результати минулих років, то у нас дуже була левова частка порушення саме соціального забезпечення. І дуже багато громадян зверталися саме з цими питаннями. Сьогодні ми бачимо картину, що майже рівномірно розподілений питання, з яких звертаються до нас люди. У райцентрі Житомирщини поліція встановлює причетних до хуліганства. Зокрема, 11 лютого близько 18 години до Бердичівського відділу поліції надійшло повідомлення про виявлення у під'їзді багатоповерхового будинку гранати. Було встановлено, що до вхідних дверей однієї із квартир замість ручки було приєднано шнур із ручною гранатою F1 і підривачем. Поліцейські обмежили доступ громадян до потенційно небезпечної території, а працівники вибухотехнічної служби розрядили боєприпас і вилучили його. Попередньо встановлено, що це граната бойова. Зараз слідчими підготовлено клопотання до суду про проведення експертного дослідження вилученого. Відповідні відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. У рамках кримінального провадження поліція встановлює обставини і осіб, причетних до вчинення вказаних протиправних дій. Подвійне ДТП на автошляху Київ-Чоп у Новограді-Волинському районі. Дорожньо-транспортна пригода сталася 12 лютого близько 5 ранку на 201-му кілометрі автошляху Київ-Чоп поблизу села Броники Новоград-Волинського району. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Mercedes-Benz, 47-річний житель Дніпра, рухаючись у напрямку Києва, зупинився на узбіччі автошляху у зв'язку з поломкою. За деякий час водій автомобіля Deo Nubira, 41-річний житель Тернопільської області, рухаючись у попутному напрямку, не впорався з керуванням та вчинив зіткнення із припаркованою вантажівкою. Після цього із легковиком здійснив зіткнення і водій автомобіля BMW, 41-річний житель Тернопільщини, що рухався позаду. Унаслідок ДТП водій Део отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до реанімаційного відділення Новоград-Волинської лікарні. Нині триває з'ясування усіх обставин і причин події.
На лінію 102 надійшло повідомлення про вбивство 78-річної жінки. На місце події у селі Сінгаївка негайно виїхали групи швидкого реагування та слідчо-оперативного Бердичівського відділу поліції. Попередньо встановлено, що 78-річна жінка проживала у власному будинку разом із 20-річним онуком. Хлопець раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за вчинення грабунку. На момент прибуття поліцейських бабуся, у якої медики швидкої виявили рублену рану голови, була у свідомості і могла спілкуватися. Проте під час подальшого транспортування до лікарні вона померла. Онук розповів, що між ним та бабусею виник побутовий конфлікт. Нині ця інформація перевіряється у рамках розпочатого кримінального провадження. Хлопця затримали. Законодавством України за умисне вбивство передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі терміном від 7 і до 15 років. У Житомирській області створено регіональну експертну раду, що здійснює конкурсний відбір претендентів у 2019 році на отримання відзнаки за професіоналізм та милосердя Орден Святого Пантелеймона. Відзнака є громадською, має професійно-фахову спрямованість, популяризує фах медика, культивує гуманність і милосердя у суспільстві, а також сприяє позитивному сприйняттю України за межами нашої держави. За результатами відбору та аналізу діяльність кандидатів регіональна рада направляє справи на розгляд Національної експертної комісії та поважної ради, яка приймає рішення щодо присудження відзнаки. Поважна рада включає представників медичної, культурної, громадської, журналістської спільноти і духовенства, які є моральними авторитетами для кожного українця. Житомирська студентка стала призером чемпіонату України з легкої атлетики. Протягом 7-9 лютого у Сумах проходив чемпіонат України з легкої атлетики у приміщеннях. У цих змаганнях вдало виступила студентка факультету ветеринарної медицини Житомирського національного агроекологічного університету Василина Домбровська. Зокрема, у складі команди Житомирської області в естафеті 4х400 метрів Василина стала бронзовим призером змагань серед молоді. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили, і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі!